Вітаю на каналі Культ Пива. Ну що, все буває вперше. І сьогодні вперше на нашому каналі ви бачите асортимент місцевих дніпровських розливайок. Так випадково сталося, що я йшов біля однієї з розливайок біля мого будинку. Одна нога зачепилась за іншу, і я спіткнувся, впав, і ось я вже опинився в розливайці. Ну, якось незручно було просто так йти з порожніми руками, тому прийшлось там затаритись. А потім я повторив цю процедуру ще три рази, і сьогодні перед вами асортимент з чотирьох розливайок біля мого будинку. Позаду мене ви бачите щось таке, що я не знаю, як його навіть назвати. Дуже виглядає воно натуральне та нехімозне. Тож сьогодні я спробую асортимент розливайок. Поїхали! Перед тим, як розпочати дегустацію, дійсно хочу сказати, що ми з Аліною майже вже 10 років не є постійними клієнтами таких розливайок в класичному їх розумінні. Так, 12, 13, 14 рік в мене там була чи не якась там золота картка VIP-клієнта в одній дуже розповсюдженій мережі розливайок. Вона зараз називається по-іншому, тоді вона називалась «Море пива», впевнений, ви всі її знаєте. І там мене продавці знали по імені, ми з ними спілкувались, і кожного разу вони мені про одне й те саме пиво розповідали зовсім різну інформацію. Хочу щось дуже гірке, і мені казали, що це ви обирайте лагер. Хочу пиво з якоюсь солодкуватістю, щоб воно було не гірким, і мені казали, це пілснер. Хочу відчути якусь гіркоту пивну, і мені казали, це теж 100% потрібно тобі, Влад, брати пілснер. Коротше, кожного дня той пілснер у них і у мене виходить змінював свої ароматичні та смакові характеристики. Потім вже я проаналізував, що просто вони рандомно називають будь-які характеристики будь-якого пива. Така ситуація була 10 років тому. Подекуди вона залишається і сьогодні. Там, де продавці або не в матеріалі, або їх не просто не навчають, або, можливо, і навчають, але вони це пропускають це скрізь вуха, тому що дуже-дуже молодих людей, для яких це просто тимчасовий підробіток. І якби, в принципі, до них претензій, можливо, і не може бути з цього приводу, а з іншого приводу, коли ти хочеш отримати якусь інформацію, консультацію про пиво, а тобі розказують просто якісь тексти з брошурки, заучені фрази, то якось воно, погодьтесь, і не дуже приємно. Обов'язково пишіть коментарі, чи входите ви в розливайки, який асортимент у ваших розливайках, там де ви живете, або там біля вашої роботи, чому ви туди ходите, або чому ви туди не ходите, і які закуски ви там берете, якщо ви берете. Тому що ось та субстанція позаду мене, я, до речі, не знаю, я боюсь повертатись, тому що вона, може, там уже жива, і якась там цивілізація зароджується, тому поки що посиджу і буду дивитись прямо в камеру. Отже, розпочнемо. Перша розливайка, вона називається «Бірбум», і ви знаєте, я коли зайшов, я колись там заходив, мені щось потрібно було купити для випуску про опілля, я не звертав увагу на крани. І я тепер розумію, що наразі розливайки, вони дуже, якби, відозмінюються, еволюціонують. Якщо раніше це було якесь пиво від одного виробника, то зараз це дуже-дуже широкий асортимент, і взагалі умовно можна поділити ці розливайки на якийсь там нижній сегмент, середній та лухорі сегмент. Я сьогодні був не в низах і не в топах, а в такому середньому, мені здається, сегменті. Напишіть вашу думку. Отже, розпочнемо з бірбумчика. Ну що, розпочнемо. Ви знаєте, ось так воно не дуже симпатично мені виглядає в оцій міні-торпеді. Це у нас Миколинецьке 900. Хто не знає, чому Миколинецьке 900, обов'язково дивіться наш крутий випуск про Миколинецьке пиво. До речі, ось новорічний подаруночок від них. Їх фірмовий келих, з якого, мені здається, буде трошки він шикарніше виглядати. Черговий 12-й лагер в їх лінійці. І ви знаєте, ми дегустували той Микулин 900. І зараз мені навіть буде цікаво, як це зробити з розливайки, тому що все одно, як би там не було, скільки б каналів Культ Пива ми не відкрили, скільки б ми не випускали там різноманітних випусків про те, як ми намагаємося розвінчувати міфи про пиво, однак все одно скажуть люди, що в скляній банці, в скляній пляшці це не так смачно, як з розливайки, або навпаки. Ми зараз спробуємо, і мені навіть цікаво, чи буде якась різниця, і чи згадаю я взагалі її. Як би сказала Аліна, батьківське пиво. Це дійсно те пиво з кухні батьків, яке вони пили з якоюсь сушеною рибою. Не дуже дефектне, однак щось трошки скунсово-овочевий аромат трошки-трошки відчувається. Спробуємо, що на смаку. Ну що сказати, під просто якесь дуже простецьке, на смаку недефектне, навіть з відчутною гірчинкою пиво під рибу, ще й за такою ціною, будете ви бачити на екрані, однак, до речі, для мене оцей прикол,
Знову ж таки, жарт про гуманітарів, які нічого не розуміють. Однак вимірювання пива в кілограмах, розповіли мені там спонсори, потім в нашому спонсорському чатику, чому в кілограмах, а не вимірюється, а не в інших якихось величинах. Однак для мене це все одно кумедно. Дякую, до речі, всім нашим спонсорам, а також всім, хто підтримує наш канал фінансово. Так ось, ну дійсно це батьківське пиво, і прикол в тому, що я б сліпу, якби мені сказали, що це Микулин, я б вам не сказав, який це Микулин. Чи отой 900-й, чи світлий, чи преміальний, чи не преміальний, там 15 тисяч видів простого лагеру у того Микулина. Однак за цю ціну, ну дійсно, 0,5 за 28,90, я тепер розумію, чому в тих розливайках такі черги. Це був би топчик років 10 тому. Тому що я згадую, що ми пили років 10 тому, це був треш. Ну це непогано. Мошка літає, вона з**ла мене. Це твій фудпейрінг на сьогодні. 28,90. Це старою ще. Із незабутніми ароматами розливайки. Там, де пахне цим жовторотиком, чи як ти риба називається там. Жовтим паласатиком. Жовторотиком! А ми переходимо до пива, з яким у мене, в принципі, асоціюються і розливайки, і трошки Радянський Союз, і вбивство пива. Хто не знає, чому, як ці взагалі речі пов'язані, дивіться одні з наших перших випусків. Там, де ми розповідаємо, чому жигулівське пиво – це комуністичне лайно, і як воно просто взяло і зіпсувало крутий стиль пива «Віденський лагер». І я от пам'ятаю, от саме тоді, в 12-му, 13-му, 14-му роках, ти заходиш в будь-яку розливайку, і там цього жигулівського було, ну, як мінімум 3-4 різновиди. Обов'язково було запорізьке, і тобі продавець обов'язково казав, що запорізький жигуль – це той самий класичний жигуль, от тоді, як тоді, як тоді. І причому, ну, тоді продавцю було там років, мабуть, 17-18. Уманський жигуль, там ще Дніпровський, з якогось ще якогось заводу, який вже закрили. Коротше, це все те саме ненависне мною савкадрочерство. І я був здивований, що зараз цього жигулівського вже не дуже багато. Дуже багато поварень зараз жигулівське перейменувало у віденське, у класичне, у традиційне. Але, друзі, це все одно те саме лайно. Тому що змінити назву недостатньо. Треба змінювати суть. Якщо ви вже повертаєте назву віденське, то зробіть його віденським лагером. Змініть рецептуру і... І якщо б ви це зробили відповідально, я впевнений, що вашим споживачам це б дуже-дуже сподобалось. Тому що Жигулівське і Віденський лагер – це небо і земля. Жигулівське віст. Я не знаю, що таке віст, і я не пам'ятаю, що там було намальовано. Ну, дивіться. Ледь-ледь наявні там бульбашки, гарна пінна шапочка вийшла у нас. На колір на якийсь чи німецький пілснер схоже. Ой, а запах, от для мене оце прям не аромат, а запах, не виправляйте мене в коментарях, хоча ні, виправляйте, щоб було побільше коментарів. От для мене це прям запах розливайки. Просто солодкувате, солодкувате якесь щось смердюче. І ви знаєте, навіть на ароматі, якщо воно мені неприємне, то я уявляю, що там буде в смаку. Дуже часто заходиш в розливайку і виходиш потім просто одурманений, тому що там такі-такі аромати бувають. Сьогодні, до речі, я таких ароматів не чув. Можливо, розливайки почали дуже-дуже гарно відноситись до чистоти свого обладнання. Щось навіть від такого сирого якогось льоху, сирого підвалу, ну щось дуже-дуже неприємне. І в смаку, не знаю, якщо б мені заплатили, щоб я випив літр цього пива, я б, мабуть, відмовився. Тому що це невиразне, хоча бульбашки тут трошки так грають в такому танці красивому. Воно якесь таке відчуття, що це щось звітряне, кислувато-приторне і взагалі ніяке. Таке враження, що ти п'єш воду. Дивіться, який красивий арахіс. Він в природі, до речі, таким росте, зеленим. Алінчик, як ти відносишся до тих оцих закусочок таких? Колись мені дуже подобалося, зараз я вже не їла. Воно допомагає перебити його смердючий аромат. Це спеціально, так. Да. І якийсь приторний присмак. Ой, я пам'ятаю, що ми такий арахіс брали. Угу. Але... Мені подобався. Якогось супермаркета. І ну, це прикольно. Оце прикольна тємка, так. Да. Хоча склад тут, друзі. Ну, то на два абзаци склад на мальовані, так? Ну, воно ж не дарма таке зелене.
Друзі, для мене це було відкриття, тому що проходячи повз цю розливайку, я часто бачив в останні дні, що у них є оголошення про те, що вперше у них продається томатне пиво. Так я думаю, яке томатне пиво? Ну, це якийсь прикол, цікаво, що у них там, Underwood, а може Варвар, а може Red Cat, а може що? І мені цікаво було, що там у них, але там не що, а там томатка від Умань пиво. І ми це неодноразово обговорювали там і в публікаціях, і в наших соціальних мережах. До речі, підписуйтесь на всі наші соціальні мережі, будьте в курсі всього, що відбувається на нашому каналі. І там багато вже людей поділилися своїми враженнями, своїм досвідом від споживання томатки від Умань пива. А я постійно заглядаю в супермаркети, і оцей Умань вирішило погратись в крафт. IPA від них є, стаут від них є. А томатки в Дніпрі я жодного разу от прямо в скляній пляшці не бачив. І тепер я зрозумів, що ця розливайка продає томатку від Умань пиво. Дуже прикро мені, що я читав усі відгуки про цю томатку. І від наших спонсорів, і просто від наших підписників, глядачів нашого каналу. І, як ви розумієте, вони були здебільшого негативні. Коли я кажу здебільшого негативні, я маю на увазі 100% цих коментарів. Коротше, ми коли в общазі з пацанами готували борщ, я був відповідальний за борщ, а пацани готували там другі страви, то коли я відкривав оцей трикутничок, і не пам'ятаю, це чи торчин, чи чумак, це була томатна паста, я відчував одразу такий просто томатний удар мені в пику. І щойно, коли я розлив, я відчув це знову. Поки що цей аромат мені дійсно нагадав борщ. Тобто можна писати, що це не томатка від Умань пиво, а це борщ від Умань пиво. Ну, спробуємо, що на смаку. Досить каламутне, непрозоре. Просто вода, яка перемішана і досить погано перемішана з не дуже якісною, не дуже такою вишуканою і дорогою томатною дійсно пастою. З якимись ще спеціями. І це дуже відчувається на смаку. Дійсно таке враження, що ти п'єш зажарку просто розмішану з водою. Скільки ми там томаток пили, да, є щось більш круте, є щось менш круте. Однак, в принципі, знайти погану томатку, це потрібно ще дуже-дуже постаратись. Ось ця томатка, ну це не томатне пиво, це просто їх якийсь або лагер, або просто водичка перемішана з томатною пастою. Я не хочу, щоб люди, які бачать, що на ринку дуже багато там IPA, стаутів, томаток, щоб вони перше знайомство розпочинали саме з Умань пиво. Тому що вони будуть просто, у них буде складатися хибне враження про цей стиль пива. Це наче газованою водою взяли, розбавили томатну пасту. Угу. І кинули туди ще перцю гострого. Ще от мінус цих розливайок, що тут вибита ціна, написано томатний Умань і все. Який тут склад? Коли воно виготовлене? Ну знаєш, тут написано виготовлено 19.06, але це просто дата, коли вони продають. Тобто мені просто було б цікаво. Коротше, напишіть в коментарях, хто пив томатку від Умань пиво, там на етикетці, який склад. Тому що це, ну, це дуже погано. Що я відчуваю, коли бачу це? Одразу це щось німецьке, це щось про пиво, це щось про класне пиво і виключно німецьке пиво. Однак трошки помучив Google і зрозумів, що це фактично франшиза, тобто це Макдональдс серед розливайок, і ви можете просто її придбати та відкрити таку точку. Вам там, я зрозумів, роблять цей фірмовий дизайн, якщо можна його так назвати, там ставлять вам обладнання, ставлять меблі, і ви можете заробляти на цьому кошти. Чи подобається мені використання цієї символіки? Друзі, ну не знаю, напишіть вашу думку в коментарях. Що стосується асортименту, то мені, в принципі, сподобалось. Там була і Стелла Артуа, там і був бланш, але не бланш де Брюссель з піцяючим мальчиком, а ось цей Кроненбург бланш. Хоча це, в принципі, дуже популярне пиво, як і дуже популярний наш випуск про українські бланші, який ви обов'язково повинні зараз влітку продивитися. Тож перший представник з магазину Good Beer, або Good Beer, це у нас буде Хмелевус Вайс. Друзі,
дуже-дуже-дуже багато коментарів було: «Влад, спробуй хмелевос, Влад, я тобі пришлю той хмелевос, його потрібно обов'язково випити, це круте-круте пиво». Коротше, знаєте, я вже думав, що воно скоро наздожене коментарі наші про Бердичівське. Однак я побачив його фактично вперше. Подивіться, яке воно каламутне. Сайт цього Goodbeer чи іншого там якогось там ще розливайка каже, що Хмелевус Вайс це не Вайсбір, це не Вайцен, це не Відбір, а це світлий лагер. Ну це, мені здається, якийсь обман, щось вони там просто не розібрались з описом цього пива, тому що, ну подивіться на нього. Тут в ароматі просто відчувається хліб-хліб, відчувається пшеничка і відчувається коріандр. Тому, ну це якийсь бред, що це лагер світлий. Вайс, ну це по-любому якийсь, ну що це? Це Вайсбір. І, в принципі, ще б я от сказав би, що це мені, для мене це якийсь гібрид Вайсбіра і Відбір Бланша. Але чи можу я оцінити це добре, як Хефвайцен? Ну, не знаю. В моїй системі оцінок, дивіться, до речі, наш випуск про Untapped, ми там про оцінки також дискутуємо і розказуємо наше бачення, як ми це бачимо, які оцінки кому ставити в цьому застосунку. Ну, це троєчка. Тому що це якось, ну, воно і не погане, однак на межі якихось стилів, для мене це дуже якось, ну, реально несподівано. А от після того, як побачиш, що воно 50 гривень коштує, в принципі, у нас є випуск про дешеве пиво німецьке, або всрате німецьке пиво, то вже не так добре б я до нього відносився, тому що за ці гроші можна купити якусь дешманську пшеницю і краще. Особливо, коли в АТБшки з'явиться Тюрінгер, ота жовта, ядово-жовта пляшечка за 20 або за 25 гривень. Ото крута бюджетна пшениця. А це щось на межі. Хефвайсбір, Дункельхефвайсбір і Відбір Бланш. От такі у мене асоціації, тобто заявляти можна на конкурс це одночасно в трьох стилях. Але не так і погано, коротше. Хто не дивився наші стріми, до вас, по-перше, запитання, чому ви цього не робили. Я нагадую вам нашу, ну, дуже невдалу заліною дегустацію Вайсбурга від Умань пиво. Блін, це тупо, от понюхай. Це знаєш, коли ми каву робимо і потім у нас залишається цей шмурдяк? Фу, що це? Якоюсь ковбасою смердить. Та ні, ну це смажені перепалені горіхи. Треба було зібрат купляти. Алінчик, принеси пластикові килими, будь ласка. Реально ковбаса. Блін, це капець. Ти спробуй на смак його. Я не хочу. Це мав бути гарний бланш, це мало бути гарне пиво, однак було таке враження, що ми просто на кухні пересмажили якогось арахісу або пересмажили якусь лікарську ковбасу. Це було дуже-дуже жахливо і це вже трапляється не вперше. І от коли ми зайшли сьогодні в оцей магазин розливайку Goodbeer, і коли я побачив Вайсбург Бланш, я думаю, ну потрібно давати шанс, з кеги, можливо, буде щось смачніше. Тут я вже згадав оті старі проблеми з розливайки, тому що коли я сказав мені, будь ласка, бланш від Умань пиво, то мені продавець поставив запитання, що Вайсбург? Я кажу, ну да, Вайсбург. І він поставив переді мною вибір, який Вайсбург я хочу. Світлий або нефільтрований. Коротше, я не знаю, як це працює, але в його системі координат ось це нефільтрований Вайсбург, а світлий Вайсбург – це просто лагер Вайсбург. Коротше, я навіть не хочу думати про цю логіку. Друзі, от вам і прикол, дивіться, як читара псує. Чи до Дніпра воно тоді не доїхало, чи може зберігали його неправильно, а може і партія була дуже погана. Не знаю, дивіться, цей дуже каламутний, ну в принципі той за кольором також був дуже такий гарний. Але тут уже більш відчувається дійсно така цедро-апельсинова складова, така цікава, кислувата, насичена. Ну спробуємо, що на смаку. Смажений арахіс, смажений арахіс, смажений арахіс. Ну ось і кажіть після того, що наше гасло не працює. До речі, хто ще не
завантажив, то завантажуйте наші стікери до Telegram. Всі посилання будуть в описі під цим відео. Не найкращий бланш, який я куштував в своєму житті. Однак, якщо ми згадуємо категорію цього бланшу, можемо віднести його до бюджетного, регіонального, то це нормальний бланш. Тут відчувається і апельсинчик, причому він такий, ну, цедра апельсина, вона дуже тут така в гірку складову йде. Хотілося б мені, щоб вона була не така гірка, але це вже справа смаку. Так, у мене вже, до речі, закінчується пиво, а про закуски я щось забув. До бланчика не знаю, не підійде ні один з моїх наборів снекових. Однак спробую кукурудзу. Кукурудзу зі смаком сиру. Коротше, це так званий зародиш попкорна, якщо можна так назвати. Ой, блін, ось зуб попав. Який рот закрив очі. О! Енджі, доїсть потім. А що там у складі? Не будемо про погане. Йдемо далі. І подивіться, які красиві в кадрі ви могли б бачити пляшечки з пивом і колір красивий пива, якби у нас був випуск не про розливайки. Тому що ось цей колір, це у нас колір чеського лагеру, а цей колір, ну я не знаю, це якийсь там чи антифріз, чи якась незамерзайка для автівки. Ця розливайка працює в Дніпрі, я так розумію, що в інших містах вони не функціонують, в Дніпрі дві точки. І вона називається «Пивний патріот». Друзі, я все розумію, на початку повномасштабного вторгнення вони відкрилися. Цей всратий неймінг можна хоч якось виправдати. Там мені також соромно за деякі назви випусків, які тоді були. Ну, що стосується «Пивного фронту», вже ми його перейменували, там і вкладники змінили. Однак, ну, чомусь тоді це здавалось доречним. Однак, коли перейшов рік повномасштабного вторгнення, то вже, якби ти розумієш, що це, ну, too much. Відкрити просто розливайку це було, якби, не дуже. А тут «Пивний патріот», і вони декларували те, що 10% з продажів, чи з прибутку, чи просто 10% від вартості пива вони передають на ЗСУ. А це було в далекому-далекому 2022 році. Нічого не стверджую, однак, будь ласка, за 2 роки, ну, хоча б покажіть, скільки ви грошей передали. Тому що, нагадую, ви також долучаєтесь до всіх наших ініціатив, і у нас з квітня цього року працює наша ініціатива «Пивний податок», податок на випите пиво. Якщо ви випиваєте пиво з міцністю, наприклад, 4% алкоголю, ви кидаєте 4 гривні пивного податку. І тільки за перші 2 місяці ми вже не збирали там майже 20 тисяч гривень. Ми звітуємо, на які фонди ми передаємо, завчасно кажемо, куди будуть йти ці гроші. Коротше, хто збирає гроші, будьте прозорими, а й обов'язково звітуйте, щоб громада знала, на що йдуть їх донейти. А я дякую кожному, хто долучається до сплати пивного податку та пивного збору. Лімі щось не подобається, вибачте. Ну що, спробую цей шмурдяк, він мені дійсно нагадує жижу, яку ми, будучи малюками, робили в селі у бабусі. Ми розмішували просто якусь есенцію у 10-літровій виварці. І це було дуже-дуже, типа, смачно і дуже-дуже, мабуть, не корисно. Я навіть не знаю, чи алкогольна ця фігня, і що це за фігня. О, це просто, блін, мені звело щелепу всю. Ой. Ти так не дивись на мене, зараз будеш пити це. Бля, ж мушка прилетіла. Я чую сюди запах хімічний. Якоїсь юпі. Це, мабуть, типа сидр, який вони називають елем. Тому що збітень вони називають елем. І сидр, блять, вони називають елем. Купили зеленої черешні, оці якісь мошки залетіли. Тому що вони все, коротше, називають елем, щоб просто не купувати патент на продаж сидру. Хоча це таке жлобство, щоб ви розуміли рівень жлобства цих людей. Оця ліцензія, патент на продаж сидру на рік коштує 800 гривень на точку. І вони, щоб зекономити 800 гривень на рік, вони обзивають все елями. І ти знаєш, чому прикол? Я тепер, коли ми от йдемо там у дворі, або там десь поруч, і бачимо там, що дівчата або хлопці стоять з такими баночками, за таким кольором,
Я тепер буду розуміти, що вони п'ють, і ну, у мене до вас запитання, на що ви це купуєте? Дуже-дуже давно я не їв таку прям відверту хімату. Жіночка на ім'я Ностальгія бере, підходить до мене, отак бере мене за горлянку, починає душити, і мені хочеться купити і отаку якусь мерзену штуку, спробувати або ці там цибулеві кільця продавали, що в нас у Нікополі, або така штучка якась. Незважаючи на негативні наслідки для моєї печінкової, шлунку, нервової системи і всього іншого, ну це дуже смачна штука. Чеський лагер ми спробуємо, однак він у мене щось якось не дуже перспективу якусь я в ньому бачу, хоча, можливо, я помиляюсь. Фу, блін, воняє. Ну дуже прям, дуже неприємно воно смердить. І це смердить мою випуску про дефекти певні. Обов'язково його дивіться, щоб розбиратись у всіх дефектах, як вони виглядають, чому вони з'являються, де це доречно, де це недоречно. Оце просто тухлі яйця. Ми там ще називали в цьому випуску це пердьож старого діда. Ну це жахливо пахне. І там у тому випуску ми розповідали, чому це так відбувається. Дивіться обов'язково. Ну, блін, я зроблю два ковтки, але ну я не буду це пити дуже багато, тому що це жесть. В'язка, подібна на кисіль, рідина, кисла, невиразна, взагалі без будь-якого натяку на карбонізацію. І мені здається, що вона попадає в мій організм і робить там дуже-дуже неприємні речі. І це у нас буде Фанатік Портер. Напишіть, будь ласка, коментарі, хто хоче огляд на пивоварню Фанатік. Тому що це, ну, фактично наші земляки, вони виробляють пиво і знаходяться поруч з Дніпром. І неодноразово вже з'являлися в наших випусках. Однак вони якось, то свого часу ми коли їздили в Ужгород, Мукачево, ми бачили там на прилавках їх в Сільпо. То вони зникли навіть у нас в Дніпрі. Тепер я бачу, що вони є в АТБ. То вони потім випустили оцей смішний крафт в цицьках в торпедах. Але я бачу, що в мережі HopHay вони представлені майже весь їх асортимент. Тому я таки думаю, ладно, візьму щось темненьке, бо темного у нас сьогодні випуску не було. Але перед цим також хочу вам показати наш фірмовий келих. От прямо сьогодні з нової пошти я забрав від виробника. Друзі, дуже-дуже довго ми його чекали, тому що були проблеми з кордоном, з Польщею, але все ж таки невелику партію ми зробили. Тому хто хоче придбати такі фірмові наші крутезні келихи, які називаються Теку, пишіть або коментарі під цим відео, або в будь-яких наших соціальних мережах, або на нашу електронну адресу, а також обов'язково дивіться випуск про наш мерч. Зараз, до речі, тиждень буде діяти спеціальна пропозиція, хто хоче придбати цей келих з мерчем у виді шоперів або футболок, буде діяти спеціальна знижка, поспішайте. Захватив чіпси печені з лаваша зі смаком краба. Дуже мені, знаєш, завжди от подобалися такі приколи, там чіпси зі смаком королівського краба, королівського кальмара, розуміючи, скільки він коштує, да? Причому у них тут якийсь цікавий склад. Борошно, вода, сіль, спеції, смакова суміш краби. Немає тут ні підсилювачів, ні емульгаторів, ні фігаторів, нічого. Плямкає, що, мабуть, смачно. Не буду спойлерити. Прикольні також штуки. Можна і самим таке робити, якби у нас була духовка. Хто хоче, щоб у нас була духовка, підтримуйте канал фінансово. Ну що, темний-темний портер цій пляшці, в принципі, як і ніч уже, тому що майже опівніч скоро. Спробуємо портер Фанатік. Я, до речі, мабуть, його жодного разу і не пив. Нашому келиху дуже-дуже гарно виглядає це пиво. Ну що, по аромату тут така мелена-мелена кава, смажений арахіс, мені щось навіть фісташкою віддає. І дуже відчутним є дуже такий насичений, смачний якийсь шоколад. Трошки навіть віддалено таке якесь мигдалеве щось відчувається. І трошки навіть вершкове.
Ні, оце дуже-дуже гарний екземпляр залишив я на останок цього випуску. Причому, якщо буде багато коментарів про Фанатик, я тепер навіть задумаюсь, що робити, брати чи пляшки, чи оті цицьки брати, або просто зайти в Хопхей і на розлив взяти майже всю їх лінійку. А у нас закінчились снеки і пиво. Ось такий випуск у нас вийшов. Друзі, чи сподобався він вам? Пишіть обов'язково коментарі, ставте вподобайки або дизлайки. Давайте з вами згадувати, яке пиво у нас було і які у мене від нього залишились емоції. Розливайка номер один. Дуже сподобався асортимент і закусок, і всього. Дуже мені не сподобалось Умань пиво Томатка. Однак це претензії не, мабуть, до розливайки, а до самого виробника. Хоча, знову ж таки, дякую розливайці, що дали мені можливість спробувати цей псевдокрафтовий напій від Умань пиво. Стосовно Жигуля, навіть нічого не хочу казати. Це було дуже так слабенько, дуже поганенько. Ну і взагалі я бажаю, щоб все жигулівське пиво, воно просто вимерло. Ну і Микулин 900, що можна сказати, ну нормальний, звичайний лагер від Микулина за адекватною ціною. Стосовно оцієї розливайки Good Beer, дуже мені не сподобалось використання оцього орлика, але це франшиза, хай буде як буде. Стосовно пива Хмелевус, ну ви знаєте, досить важко знайти інформацію якусь про це пиво. Однак це нормальний вайсбір. Стосовно Вайсбурга, знову ж таки, консультанту привіт, який ділить пиво Вайсбург на нефільтроване і світле, це взагалі прикол. Однак я дуже радий, що ми з Аліною дали шанс, другий шанс цьому пиву, відомий пиво, тому що те, що було на стрімі, це було просто треш. Оця розливайка, тут претензії і до того, що я купив, і до назви, і до маніпуляцій, що вони нібито 10% йдуть на ЗСУ, однак не звітують, і в мене, ну чесно, є якісь сумніви, що так відбувається. Це просто якась просто жахлива фігня, завтра буду проходити, дізнаюсь, алкогольна вона чи ні. Це просто жахлива, дефектна, мерзенна фігня. Хоча у них також в асортименті там є і Умань пиво, і Жашківський кабан, їх, до речі, я його хотів взяти, однак він закінчився. Тобто можна ще дати другий шанс цій розливайці. Стосовно Хопхей, закуски я у них набрав, більшість закусок. Ну і не було там якогось трешу, якщо чесно, мені щоб взяти. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Нагадую, долучайтесь до всіх наших ініціатив, до всіх наших зборів. І хто хоче брати участь у розіграші дуже крутих подарунків від такої пивоварні, як Underwood, від такої пивоварні, як Варвар, від такої пивоварні, як Red Cat, а також до нас їде посилочка ще від пивоварні 2085, кидайте 100 гривень і більше на наш збір для Азова. Ми збираємо на реп, це дуже потужний спільний збір, потрібно його штовхати і, мабуть, в червні зробимо стрім, на якому завершимо цей збір завдяки вашим донейтам. Як можете на своєму місці допомагати Збройним силам України, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. На все добре, бувайте!